Маленький Париж перетворився у Велику Венецію. Унаслідок раптової сильної зливи на вулицях Чернівців утворилися швидкоплинні річки. Чернівчани та гості міста активно публікують у соціальних мережах наслідки негоди, яка наробила лиха у багатьох частинах міста. Так, в Садгорі вітер зніс покрівлю та спричинив падіння електроопори. Відтак, рух транспорту повністю перекрили. Там працюють відповідні служби. Паралельно на багатьох вулицях сильний дощ та вітер поламав та обвалив дерева. А місцями вулиці затопило так, що неможливо було ані пройти, ані проїхати. Так водії транспорту з труднощами пересувалися містом, а зливові мережі вкотре не впоралися з опадами. Утім, негода ніяк не вплинула на графік планових робіт деяких служб, які попри дощ та град продовжили сумлінно виконувати свою роботу.